Скільки пройшло? 2 суток, як я витягнула оцей щиток від курей. Трохи є, бачу. Я утром дивилась, як багато. Тут прям сонце світить. Да. Сонце. І прям, ну, щоб на сонці, напевно, градусів 40. Ну, не менше. І от дивися, де та моль ділася. Не є ще лаза. Вона що, згоріла? Ще лаза. Чуть лаза. Оце що таке? Буде тебе кусати ночі. Ночні вампіри курінні. А де вона щезла? Ви були мені в рекомендаціях, в новинки, твої вампіри. Ісчезла вона, ця моль. Куди вона ушла? Та тут зверху є ще трохи. Де-не-де є. Вон, бач, лази, ще є. Зараз гляну. А от тут в углу. Ой, дивись, Оль. Ой, а тут її валом я кишить. Я ж кажу, що вона є. Вона не уйде, ця моль. Я не знаю, куди вона спрячеться, ця моль. Це Люсик має набереться. Та на Люсіки воно жити не буде, ця моль. Колись було, знаєте що? Я вам розкажу, дорогі мої зрителі каналу. Я вас привітаю на своєму каналі. Іди сюди. Була така ситуація, що ми як ділали? Значить, ті гнізда, які у нас, які були дерев'яні, де у нас кури були, да, Оля? А ми потім взяли ті ящики і набрали в ті ящики картошки в марту місяці з погріба. І занесли ту картошку. Куди ми занесли? Учудили. Такий грамотєю ще. А у перепелятник. Март місяць на Євдоху. Достали картошку. Занесли в перепелятник. В перепелятнику тепленько. Думаємо, прокільчиться у нас картошка. А у нас, як по тій картошці, пішла моль. Хоча ті ящики... У нас ті ящики стояли з осені, цілу зиму, цілу весну на дощу і на морозі. Да. І пішла моль, і ми занесли моль, виходить, у перепелятник. Так що, дорогі мої друзі, моль нікуди не щезне. Вона оці лічинки... Навіть ні, не дерев'яні ящики, отакі пластикові були. А ми пластикові занесли? І пластикові були, і дерев'яні, ну ми з пластиковими занесли. Тільки треба... Пластик, ну тоді мить мильною водою гарячий кипітком. Вони на сонці були, ці пластикові ящики, і вона на них жила. Ой, ну де ж ця ще моль є? Тут зверху була на трудовках теж де-не-де. І тут теж зверху теж я на палець. Це все зжигать. Зараз я покажу, де ще ця моль. Обично вона, от, якщо остається пам'ят, от курей теж отак. А так буває, що... Ногтям мені, давай лопати. Буває, що під пам'ятом. Опа. Під пам'ятом вона є. Ну це скоріше не пам'ят, а болото, да? Или що? Да, це болото. Болото. Глина, мабуть, це болото. Глина. Да, нема нічого. Це не то. Ні, це глина. А отут. Надо буде. Буде. Опа. Отут є. Ну зараз нема, звісно. Не зараз нема. Ну все, це железне діло. Дерев'яшки будемо зжигати. А це железний, оцей каркас железний. Його просто хорошо обшмалить, помить, обшмалить. Лялюся наша лежить. Лялюся наша лежить, як на курорті. Що ми тут робили, Ніколаївна? Що ми тут робили? Викапували наші тюльпани. Ще чуть-чуть осталось викопати тюльпанчиків. Такою називається американка лопата. Да, моя любима. Твоя любима? А я взагалі їх не люблю, ці лопати. От, викапуємо тюльпани наші, які оцвіли. От такі ящики. Туди бумага. Буде жовтіти оце верхнє. Сохнуть, а луковиці потім перебирати. Да, луковиці. Луковиці втягнуть сок, наберуть. І на той год будемо висаджувати. Ну а тут... Тоже треба викапувати. Тоже треба викапувати, але ще пізні цвітуть. І вони навіть не цвітуть, вони горять. А от ці треба зараз теж викапати. Це маленькі.
Вони горять. Є такі тюльпани. Є такі от тюльпани, і вони. Що, зайчику? Хоч мало вишень. Мало? Ти посох. А він не посох. Це тоді, коли цвіли вишні. Це черешніка. Вітер сильний був. І бджоли. Бджоли не запилювали. Бо цвіло рясно, а вітри були. То холодновато тоді. Ні, ну диви, черешенька оця наша чорна є. А жовта є розвощочка? Ну все одно не стільки, скільки цвіту, диви. Ну да. Скільки пустого. А, пустий цвіт, да. А тільки дві черешеньки. Ну ти цей год хоч поїсиш свіжих черешень. Ти і тут год... теж диви скільки. Да. Ну це щось, ветки, листя от жовте. Це щось її тут, вона приболіла, наверное. Та взагалі, даже і тут. Бачиш, скільки сухого. Про що ми думаємо так жили. Зайчик, ти пройшлий год 10 днів в Турції віддихала, ти й черешні не їла. Так, да, я пройшла году з Турції, пропустила все, і черешні, тільки клубнику трохи застала, по-моєму, я все пропустила. Ні, а ти останню або першу? Ти в кінці? Останню, по-моєму. Останню ти застала? Так, да, останню, тому що ми їхали, коли? Ми їхали 12 іюня. Ну так, да, ви вже... Вона тільки-тільки почалась, ми поїхали, зато ми в Турції поїхали. Ну, все одно Турція не така клубніка. Там і дині були, і клубніки. Турції навіть не така клубніка, як і мами. Як вдома. Домашня клубніка сама вкусна і сама лучша. А ці новинки, скільки ми цих новинок, да, перекупляли? Ой, польське взагалі у нас цвіте красиве, листя красиве, а вона не набирає. Вона зелена, зжабчується. Не... У нас сильно сонце пале, у нас кстати, сильно жарко, кстати, вона не набирає. Можна буде, от клубніка буде, можна буде клубніку показувати, яка клубніка буде. І, можливо, тим більше в нас ж багато цієї клубніки. Можливо, хтось і захоче купити клубніку в тебе теж. Гляньте, який у Лени крижовник зелений. Тоже кусти високі, ну не знаю, мабуть, мені... Да, до пояса, мені до пояса такі кусти. Не знаю, треба з рулеткою ходити. Ну, прошлий год я омолодила, прям сильно омолодила крижовник. От, зелений, длинненький сорт. Він дуже сладкий, дуже. Сладкий, він іде за тим розовим. Да. Ну, треба його ще покрепити топазом, тому що обільний. Обільно, крижовників повно. У мене син обожає крижовник. Ну, поки він не бачив, що крижовник є. Якщо він побачить, що крижовник є, все, він пасеться на цьому крижовнику аж ну. Ще зелений крижовник. Це зелений у нас. Це зелений у нас крижовник. А там, виходить, у нас три рядка. Це розовенький. Три рядка, три куста. Ой, три куста. Три дуже куста. Дуже вкусний. На, ну він круглий. Тонко шкури, круглий, так. Ну він ранній. Він не красний, він такий зеленовато-красноватий, так. Тоже в мене Костя його хрупає. Костя більше любить розовий, а ти от зелений, по-моєму. Ілі наоборот, ви як його їсте. Ну це такий... Він хруп-хруп-хруп. От зараз говоримо хруп-хруп-хруп, а в мене аж повний рот слюни. Я так люблю, щоб він сладкий. Сладкий. Цей розовий сладкий. Теж цей сладкий, але він такий прям хрум-хрум. Хрум-хрум. Як об'яснити. Хрум-хрум. От, бачите, зелений. А зелений теж який красивий. Кевольчики сьогодні число? По-моєму, четверте, да? Да, наверное. Ну, п'ятниця. П'ятниця мая. Или п'яте мая? Четверте. Вчора було вторник, сьогодні п'ять. Ну, вчора знімали про кроліків, бабка казала, що третє. Значить, сьогодні повинно бути четверте. От такий зелений крижовник. Красивий. А ти смородину який високий? Зараз піду покажу смородину. Це я хотіла про лялюсю показати, про моль показати. Виходить, що... Вже тюльпанами, і тюльпани пішли, і смородина. Так, оцю солому нам треба вокруг кустов обложити. Тут клубничка у нас, яка була посаджена весною. Ти бачиш? Я не бачу. Да, я бачу. І ще теж смородина красна захватилася. Теж кусти смородини. Да. Менше.
Комарі літають. Комарі літають. Так, ну клубні. По сьомому комарі вже начнуть літати. Полчаса начнуть літати. Так, а тут у нас, первый вот куст крижовника, малахит. Малахит. Цей був привезений. Я була в Ніколаєві, їздила малому, ми перекомісію робили. І получилось, на виставку попала, да, точно комарі. І привезла отакий куст, сорт крижовника малахит. Побачимо, що він. Ну, я колись про нього читала. Він зелений, дуже бути вкусний. Второй вот куст крижовника. Ну, крижовник тут бубки маленькі. О, вже сонечко лазе. Сонечко вже налазе. Бубки маленькі, ну, мені кажеться, він, мабуть, пізніший. Тому що він і цвів пізніше. І ще й даже є, що даже от цвіте. Ще й цвіте. Крижовник, ну, теж обильний. Ну, а що, земля у нас угноєна перепелиним гноєм. Більше нічого я не додаю. Ніякі не тримофоски, не селітри. Тому що це все кушаємо ми, своя сім'я, лично для себе вирощується. От. А от этот вот второй куст. Ой, як ось він називається на «е»? Є у мене записаний в блокноті. А як він називається? Ми щасливі люди, чого до цього? Ніколаївна, а ну йди сюди, зайчик, я тебе не буду фотографувати, тільки по коліна. Цей. Не буду тебе знімати, тільки по коліно. От у мене. Ща, я ще не договорила, навіть не чути було. Може, і не чути було. Що ми щасливі люди. Ну договори за свою люцерну. Люцерку, я потім. От, оце вирізала я і зараз щіпаю для своїх мінюх, тут по чуть-чуть. Треба, щоб воно отросло. От. І яка у мене вже люцерка? Дивіться. Буде перший укос, і я її рано завтра з росою. А ну зайди, я тебе тільки по коліну, коліно твоє покажу, зайчик. Зайди туди. Тільки коліна твої будуть видно, більше нічого. Все, давай, бо я... Тільки коліна твої будуть видно, все. От. І... Ой, комар мені на палець. Далі ти зайди в люцерну. Туди? Ну чуть-чуть прийди, щоб в люцерні, щоб коліно було видно твої. Що люцерна, лялюся за тобою йде. Все, розворачуйся. Ну, от дочки не коліна. Дальше не покажемо, тому що дальше у нас купальник. Дальше у нас купальник. Ну, в тебе навіть вище колін, да? Навіть вище колін люцерочка. Все, убираємо Ніколаївну в сторону. Люцерна. Я її не доводю до цвітіння, я, хоча надо, хоча надо доводить до цвітіння, да, щоб були бутони, тоді пішла. Більше. Ну я не доводю, тому що, о, хай пасеться там. Не доводю до бутонізації, тому що низ, я вже розказувала. От як ми бачимо, там внутрі оті листочки, вони будуть жовтіти, вони будуть пріти. І за цієї жарі, якщо б ще був дощ, вона б уже пріла. Да, і надо вже вона починає жовтіти. Да, надо косити. От, і оці ветки. Вот, видно, наглядно видно, перві. Во. Все, це вона вже починає жовтіти. Завтра рано утром я встаю з косою. От. І потім, виходить, оці стовбурі, вони тверді. Кролікам вони не дуже. Ну, звісно, вони схрупають. Ну, висота, я не знаю, скільки тебе коліна? Сантиметрів 40, мабуть. Не знаю, я метр 65 ростом. 67, поправочка. От так, що ця люцерна, вона, ага, вона ні разу не поливалась. Дощів у нас немає і не предвидиться на Україні. От така вже люцерна. Цей кусочок я трошки спартачила, тому що різала. Мені подобалося, що вона листата. Цей люцерні 2 роки. Тобто той год весною я її засіяла. Ну і до 6 укосів я буду брати. До 6 не будемо загадувати? Ні, ну 5, ну 6 укос, там вже можемо пустити просто курчат. І це курей вже.
Знаєш, от ця люцерна у нас, бачите, як вона взійшла рядочком. От. Її би залять водичкою. Її би залять водичкою. Ну, а там, бачу на тому бугру, ага, що-то нічого нема. Може, там... От іменно, бачиш, на бугру нема, нижче бугра є. На тому може, якась ерунда її об'їла, треба пройтися, ще буде, може, сівалочкою. Ще покажи смородину, на цьому ми закінчуємо. Вже комарі починають кусатися. Я хотіла казати, що ми щасливі люди. Кажи, зайчик, чому ми щасливі люди? Щасливі люди, тому що вийшов. Смородина. Дерево, з дерева там абрикоску зів. Утром встав, пішов на город, зів черешеньок, пішов в хату там. Потім вишеньку... Ану, зайди за ту смородину. Вишеньку вщипну. Тако, тому що буде все одно видно. Хорошо, хорошо. Ти все одно мене буде чути. Я підійду до тебе ближче. Зайди за смородину. Там наш город. Наш город, ну, вже не видно. Не видно, тому що все зеленіє. Ніколаївна. От бачите, доця, який в тебе рост? 1,67 м. І скажуть, вона присіла. Нічого. Повний рост. 1,67 м. Ну, красна смородина. Поздня, дана називається. От такі об'ємні. Вона сладка-сладка, не кисла. Об'ємні в неї. Скажи, що вона сладка, бо мене може не чути. Сладка-сладка, вона сладка, вона не кисла. Вона не кисла. А грозді у нас вже від того завісить, як бджоли запилять і як отака жара суш, наскільки не обсохне ця пильця. Да, і смородина чорна теж. Ну і смородина чорна у нас, да. Так що я казала, що вийшов собі, там дзьобнув, там дзьобнув, там дзьобнув, там малинку вийшов, поїв, клубнічку вийшов з грядки, зірвав і все. А другі люди тільки вспоминають, як було в дитинстві, як приїжджали там в деревню, як приїжджали там до бабушків, дідусів, там в баночку, в чашечку наривали, яке воно вкусне. Навіть я в прошлому году можу сравнити, що зірване вон з землі клубніка набагато вкусніше, ніж вона куплена на базарі, як би ти її не вибирав. Коробки з ящика, чи та сама маліна, чи те все остальне. Не то. Ми щасливіші люди, що ми оце тако можемо собі говорити, що можемо дозволити. А знаєш що? Тому що не знаю, наша клубніка вкусна, да, а ти пригавила той год клубніку і вибирала її вже на базарі. Черешня, навіть несуть клубніки, черешня, вишня, маліна, крижовник, все там, яблуко. Обична ця клубніка називається Русанівка, Кент, Розана. Розана взагалі раніше, а Русанівка, Кент. Ми її коли, по-моєму, 11 мая вже кушали. 6-го, 11-го. Да, 6-го було, коли я поступала в коледж, то ми 6-го вже її їли. Да, а цей год щось трошки пізновато. А пізновато, тому що холодно, цілий холодно апрель було. Був холодний. Да. Ще сніг і холод був. Ну, є, треба, щоб дощ ішов. Все, вже комарів повно. Комарів повно, вони ще з'їдять тут. Ще з'їдять, да. Треба було посадити, а потім поляти. Лялюся? Ідем, зайнька, ідем. Ідем, моя кицечка хорошенька. По городі нельзя ходити, киць. Нельзя. Це вона у нас перший раз вийшла. Вийшла взагалі. От на двір то виходила, а з нами от на город, в садок вийшла. Хазяйка її тюльпани викопувала, вона їй составила компанію. Розляглась. Я би відео не знімала, хотіла просто про Лялюсю показати. Так вийшло відео обоюдне. І то, Лялюсь, Лялюся, там комарі кусають. Чиститься. Чиститься. Що ще показати? Ножки мої покажи. Ну все, на цьому будемо закінчувати відео. З вами був Хитручкін двор. Так що став...
вами был Хитручкин двор. Поддержите. Если вам понравилось наше видео, ставьте пальцы вверх. И пальцы вверх. Лайк Кицки. Нашій Киці. Нашій Лялюсі, якби не вона, не було б відео. Да, це капусту посадила. Поливаю, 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 поливаю. Надо і зверху соломи прикрити. Рання капуста. Да, і садю ранню капусту, знаєш, взяла 50 кустів ранньої капусти. Це для нас і для наших курочок. Що ще показати? Що ще показати? Як хорошо. Птички цвірінькають. Вообще красота. Воздух чистий. Да, дуже красивий закат. Тут закат. Воно становиться на закаті. Тут закат красивий. Там рассвет у нас, вікна. Тихо, вітру нема, вообще прелість, да? Блаженство, Ніколаївна. Да, да. Я сьогодні якраз говорила, там птички, там з річки. Там щось. У сусіда воно індик. Там жаби вечором квакають, з річки чути, там десь... Диви, там у сусіда індик ходить. Не яр, а як називається, в кручі там теж якісь птички. Там та нема у нас собак. Кручі. Там далеко. Далеко? Над річкою. Не в нас, туди далеко, як куди їхати, як до Парагоки. Самоліт летить, де він самоліт? Там поле у нас далі. І самоліт на Київ летить. Опять самоліти в кадрі. Одеське направлення вверх летить самоліт. Да, да, з Одеси. Ой, да, всі мої дорогі друзі, вам пламінний привіт. Магадан, ви теж мене дивитесь, Сибір мене дивиться, Америка мене дивиться. Откуда ви мене ще дивитесь? Вам пламінний привіт. Всім міру, всім підписчикам. Хто не підписаний, підписуйтесь на мамин канал. Нажимайте дзвоночок, щоб не пропустити нові відео. І підтримайте нас пальцем вверх, якщо вам понравилось. І якщо не понравилось, пальцем вниз. Ми будемо раді. І знаєш, ви виразили своє мнення, да? Та не те, що мнення, що якщо вам подобається такий формат, будемо знімати. Ставте палець вверх, якщо ні, палець вниз. Ну і отдельно лайк нашій кисечці. Наші кисечки. Да. Так, ячмінь сходить. Горох теж чуть-чуть там є містами, треба заливати. На дождя. А ну, дорогі мої друзі, у кого є, йде дощ? Наженіть нам дощ. Наженіть. Щось Руслан мені з Дніпропетровська, з Дніпра гнав. А він за повороти вернувся до нього, брат. До нього вернувся, він молодець, картошку посадив, у лінь перепилені яйця взяв. От. Ну, пускай у нього буде картошка. Потім буде мінятися да. Перепилені яйця на картошку. Все, дорогі мої друзі, всім пламінний привіт. Всім. Лялюся йде за нами? Так. Да. Лежала. Курочка в кадрі. І курочка в кадрі. Не треба курочку, треба виганяти. Так, да. Ну я тут вижу. Тут наша курочка. Брести наші з синіми ногами. Так. Да. Вони мені похожі на індюку. Ти трошки далі може візьми. А ну давай на травичку його поставимо. Давай. А серце б'ється. От ми покажемо вам, які приобрела Лена породу курей. Значить, брізгальці. У них сині ножки, вони білі. І у них будуть красні грібінчики. Китю злякалась. А ну, зайчик, розкажи, що, чим вони тобі напоминають ці брізки? Вони мені напоминають індюков, бо це сарок. У них маленька головка, коротенька шийка. А самі вони широкогруді, широкі. Корпус в них що так широкий. Ну, вони м'ясоїчного направлення. М'ясоїчного направлення. Да. Ми так думаємо, що це курочка, так? Да? Бо там є грібінчаті петушки. Да. Світленькі грібінчики. І ножки такі сині. Я рада, що в мене є брести. От. І привезла від двох хазяйств. З двох хазяйств у мене є брести. І є масенькі ще геть совсем. Зараз покажемо ще масеньку обрізка. Ляля в одуванчик. Показуй, зайчик. Мені свого курчонка.
І от такий ще є брез, диви, щоб він не пригнув. Ну, в нього тільки-тільки, ну як тільки-тільки, ну темніють ножки. Ще маленькі ці ципи. Маленькі. Сьогодні перший день вийшли вони в мене на сонечко. От, і теж лапки темніють. Так що різниця у нас буде. Кольця будемо кольцювати. Ой! А, будемо кольцювати. Так, да, комарі вже кусають. Значить, у нас є брести. А 8 часов у тебе на часах уже вийде. Ось я ж казав, 8 вже кусають. Повесно появляються. Лялюся як реагує на нього? Ніяк не реагує. Лежить. Ну і слава Богу, Лялюся, не можна реагувати на моїх цуплят. Все, все. Я його несу. Неси. Лялюся, кс-кс-кс. Ай, красавица, ай, моя красавица. Лялюся.